Вітаю! Сьогодні зробимо невеличкий огляд газових напольних димоходних котлів АТЕМ серії Житомир-3. Котли виготовляються потужністю від 7 до 150 кВт. Конкретно це модель 10 кВт, 12, 16 кВт, 20, ну і далі вже вони будуть більші. Котли можуть бути з верхнім розташуванням димоходного патрубка, так і з заднім. На роботу це ніяк не впливає, просто при купівлі ви обираєте, як вам зручніше котел підключати. Також котли можуть бути одноконтурні або двоконтурні. Одноконтурні котли призначені тільки для опалення приміщення, двоконтурні також для підігріву гарячої води. Всі котли Житомир-3 обладнані італійською автоматикою Євросіт та італійськими пальниками Polidoro. До речі, ця автоматика є енергонезалежною, що в наших умовах дуже важливо. Тобто вона не потребує підключення до мережі 220 вольт, працює механічно, тут є п'єзоелемент, запалюється фітіль. І за рахунок того, що фітіль горить, він нагріває термопару, виробляється мікроток, який дозволяє керувати газовим клапаном безпосередньо. Тому котел повністю працює автономно, без електрики, ще раз повторююсь. Якщо у вас система з природною циркуляцією теплоносія, взагалі не треба ніякого живлення. Якщо у вас насос набагато легше заживити, ніж котли навісні імпортні, які часто потребують ноль, землю, там є свої моменти, як їх підключати, і треба трошки погратися. Тут все набагато простіше. Якщо є насос в системі, взяли автомобільний акумулятор, підтикнули, і система також працює без електрики. Тепер розповім про особливості котлів серії Житомир-3. Котли потужністю від 10 до 12 кВт обладнані такою системою, яка називається ATEM Start. Для чого це зроблено? Це, по суті, заслонка, яка відкривається для легкого запуску котла після тривалого простою. Тобто, якщо у вас холодний димоход або погода не дуже для запуску котла, ви можете відкрити заслонку. От зараз я покажу, як це працює на макеті. Перед запуском котла відкривається заслонка на одній із труби. Котел дуже швидко прогріває димоход, тобто, виходить, прямоток. І виходить дуже швидко на стабільний режим роботи, не вибиває автоматика, нічого. Після 50 хвилин такої роботи ви заново закриваєте цю заслоночку, і котел працює в звичайному режимі. Далі, що із цікавого, в котлах є ось така заглушка. Це заглушка, це місце для встановлення електричного тену. Робиться це також в котлах від 7 кВт до 15, до 16 кВт. І якщо ви вже навіть встановили котел, ви можете в будь-який момент докупити електричний тен, відкрутити, попередньо злити воду з котла, відкрутити цю заглушку і поставити електричний тен. Тобто у вас котел буде як і газовий, так і електричний. Електричний тен має ось такий вигляд. Тобто це макет, нібито він вкручений в котел. До нього бажано ще придбати відразу автоматику. Конкретно це автоматика харківської фірми Tenco, але вона може бути будь-яка. Особливо, якщо у вас підключений нічний тариф, це дуже зручно. Наприклад, вдень опалюєте газом, вночі електрикою. Або просто як резерв. У нас ця система так і називається – електрорезерв. На всякі випадки. Випадки зараз бувають різні.
Також із цікавих речей котли Житомир-3 обладнані плаваючою заслінкою газохода. Такого ні в кого немає. Воно у нас зверху, воно отак от вільно собі шатається. Це зроблено для того, щоб економити теж трошки газу. Вона при роботі котла притягується до газохода та не дає витягувати тепле повітря з приміщення через котел. У випадку, якщо у вас пропадає тяга, наприклад, в димоході, щось не так, вона відкривається, гарячий воздух починає йти на датчик тяги, він відключає автоматику, перекриває газ. До речі, котел обладнаний датчиком тяги, датчиком полум'я, датчиком перегріву, тобто всі системи безпеки тут присутні. В будь-яких випадках газ відключається в аварійних випадках, тобто споживач повністю захищений та знаходиться в безпеці. Ну і з нового. Зараз усіма котлами Житомир-3 йдуть отакий комплект стрижнів і кріплення на пальник. Зазвичай знаходяться вони ось тут, примотані до газової труби. Тобто, коли ви котел купуєте, ви маєте зняти пальниковий пристрій, відкрутити один болт, там другий, і поставити на пальник ці стрижні. Картинку покажу, як вона ставиться. Багато хто питає, що з ними робити. Це зроблено для відповідності сучасним нормам екодизайну та екологічних норм, які доведені вже до європейських норм. Трошки знижує шкідливі викиди. Тому маємо таке робити. Ставити чи не ставити, це залишається на розсуд вже кінцевого покупця. Але виготовляти такі котли без такої штуки вже не можна. Тому ось так на сьогоднішній день маємо. Всі котли Житомирського заводу сертифіковані, відповідають технічному регламенту, мають всі дозволи, пройшли всі випробування. Тому у вас не буде ніяких питань при встановленні котла з газовими службами та іншими.